Я отримала звання «Заслужена артист країни» і хотіла би зібрати друзів саме на сцені, не за столом, а на сцені, відсвяткувати цю подію. Для мене це дуже почесно, дуже відповідально. От, і тому я хотіла так само запросити друзів у зал, глядачів, яких би ми порадували святковою, красивою, дуже енергійною програмою. Будуть зіркові гості запрошені, родзинки будуть концерта, але хочу залишити в секреті, щоб глядачі мали можливість такого приємного сюрпризу.